У Франції страйкують працівники державних лікарень. Вимагають збільшити фінансування і врятувати медзаклади від закриття. Наймасштабніша демонстрація відбулася у Парижі, де лікарі та медсестри мають більше навантаження, ніж у провінції, за ту саму зарплату. Молоді працівники приходять на роботу в приватні клініки, що створюють додаткові проблеми для персоналу державних закладів. Страйк медиків підтримали всі профспілки. Дирекція лікарень звільняє персонал, щоб уникнути заборгованості. Але люди все одно хворіють, і про них треба дбати. Ми робимо все можливе, але ситуація погіршується. Лікарі звільняються, бо не хочуть виконувати свою роботу або як. Нестерпно бачити, як навчені тобою люди йдуть працювати де інде.